Привіт, друзі! Мене звати Владислав Кононенко. І сьогодні я розкажу вам про періоди функцій. Під час вивчення формул зведення ви могли помітити такі закономірності. Синус альфа мінус 2π дорівнює синусу альфа і дорівнює синус альфа плюс 2π. Це означає, що значення синуса періодично повторюється за зміни аргументу на 2π. Отже, число 2π є періодом функції синус. А як щодо 4π? Для нього так само виконуються рівності. Синус альфа мінус 4π дорівнює синус альфа і дорівнює синус альфа плюс 4π. Число 4π так само, як і 2π, є періодом функції синус. Аналогічні рівності справедливі і для косинуса. Функції синус і косинус називають періодичними. Сформулюємо означення періоду і періодичних функцій. Функцію f називають періодичною, якщо існує таке число t, що не дорівнює нулю, що для будь-якого x із області визначення функції f виконуються рівності f від x мінус t дорівнює f від x дорівнює f від x плюс t. Число t називають періодом функції f. Отже, для функцій синус і косинус числа 2π, 4π, 6π і так далі будуть періодами. Усі періоди цих функцій можна записати у вигляді 2π помножене на n, де n – ціле число. Можна показати, що коли функція f має період t, то будь-яке з чисел 2t, 3t і так далі, а також будь-яке з чисел мінус t, мінус 2t, мінус 3t і так далі, також є її періодом. Із цієї властивості випливає, що кожна періодична функція має безліч періодів. А як щодо тангенсу? Ця функція також є періодичною, і один з її періодів дорівнює π. Оскільки за формулами зведення тангенс альфа мінус π дорівнює тангенс альфа і дорівнює тангенс альфа плюс π. Якщо серед усіх періодів функції f існує найменший додатний період, то його називають головним періодом функції f. Отже, головним періодом функції y дорівнює синус x і y дорівнює косинус x є число 2π. Головним періодом функції y дорівнює тангенс x є число π. Скористаємося цими знаннями на практиці. Перше завдання – обчислити значення виразу синус 765 градусів. Розв'язання. Головний період синусу дорівнює 2π, або ж 360 градусам. Це означає, що віднявши від аргументу 360 градусів, значення функції не зміниться. Отже, синус 765 градусів дорівнює синус 765 градусів мінус 360 градусів і дорівнює синус 405 градусів. Дорівнює синус 405 градусів мінус 360 градусів. Дорівнює синус 45 градусів. І дорівнює корінь з 2 ділене на 2. Друге завдання. Обчислити значення виразу косинус мінус 13π на 3. Розв'язання. Головний період косинусу дорівнює 2π. Аналогічно до попереднього завдання, можемо відняти або додати кратну кількість 2π. Косинус мінус 13π на 3 дорівнює косинус мінус 13π на 3 плюс 4π. Дорівнює косинус мінус 13π на 3 плюс 12π на 3. І дорівнює косинус мінус π на 3. Враховуючи парність функції косинус, отримаємо відповідь. Косинус мінус π на 3 дорівнює косинус π на 3 і дорівнює 1 друга. Третє завдання.
Обчислити значення виразу тангенс 1110 градусів. Розв'язання. Головний період тангенсу дорівнює пі, тобто 180 градусів. Тангенс 1110 градусів дорівнює тангенс 1110 градусів мінус 6 помножити на 180 градусів. Дорівнює тангенс 1110 градусів мінус 1080 градусів. І дорівнює тангенс 30 градусів, що в свою чергу дорівнює одиниці, ділене на корінь з трьох. На цьому я буду завершувати. Дякую за увагу, до нових зустрічей!